Слава нації, пані та панове, я рада, що ми знову сьогодні маємо з вами зустріч. І, як завжди, на жаль, починаю нашу розмову з того, що ми поминаємо тих, які стали безсмертними, які віддали своє життя за нашу з вами свободу. Вічна пам'ять всім українським героям, які не блажають нашу тріумфальну перемогу і крах Москви. Але я, звісно, хочу назвати прізвище своїх побратимів. Передусім, свободівця із Закарпаття, який воював у 128-й бригаді Роман Грапенюк. Вічна пам'ять Романові і співчуття його родині, а також виняткове співчуття родині пана Макінтоша Крейга Стенлі. Ви здогадалися, що цей видатний англієць воював за свободу України у нашому батальйоні «Карпатська Січ», воював як парамедик, рятував наших поранених і загинув, рятуючи українців. Як повідомили мої побратими, саме у цей час чимало орків вони відправили до пекла. Отже, наша з вами сьогоднішня розмова виняткова, тому що вона впритул пов'язана із двома історичними подіями. Історичними подіями, які відбулися 5 вересня. Ви цю студію будете дивитися наступного дня, але те, що відбулося 5 вересня, воно знакове. Одна подія 5 вересня 2014 року, коли між Порошенком і Путіним було укладено убивчий, згубну угоду, що називалася Мінськ, так званий Мінськ-1. Цей Мінськ-1 був наслідок Іловайської катастрофи. Іловайськ – це не лише катастрофа, Іловайськ – це наш героїчний подвиг, але я думаю, що Іловайськ – це була домовленість між Путіним і цією істотою, яка тоді очолювала Україну, аби у такий спосіб приневолити українців до поступового, системного, покрокового знищення української держави. І для знищення української держави було віднайдено спосіб, який назвали Мінські угоди. І ці Мінські угоди підписували Порошенко, Путін, Меркель і представник Франції Оланд, а потім Макрон. Саме ці люди спільно, поступово готували остаточну капітуляцію України, аби зберегти у світі той стан так званої безпеки, який вони собі намалювали. Бо бунт України, повстання України, національно-визвольний рух України під час Майдану в 2014 році не входив у їхні плани. Позірно вони мусили з тим погодитися, але вони не очікували на такий опір українців щодо рішення Януковича остаточно здати Україну. Тому вигадано Іловайськ, а саме створено оточення передусім добровольчих батальйонів, розстріляно в так званому зеленому коридорі 254 герої, а в обороні Іловайська загинуло 366, якщо я не помилилася, і наслідком цього Іловайська стали політичні угоди, які, власне, укладені 5 вересня 2014 року. На чому б я ще хотіла наголосити в контексті тих так званих Мінських угод? Отже, це все не завершилося 5 вересня, коли Путін з Порошенком вирішили таким способом знищувати українську державу. Це все мало наступний крок. Наступний крок ще промовистіший, ніж Мінські угоди 5 вересня. Наступний крок – це 31 серпня 2015 року, коли під тиском Путіна Порошенко заводить у Верховну Раду законопроєкт, який називає дуже прихованим терміном децентралізація, але суть цього законопроєкту полягає в тому, аби завести в українську конституцію насправді особливий статус для Луганської і Донецької областей.
А особливий статус для Луганської і Донецької області – це насправді легітимізація влади Путіна на тих теренах. Цьому всьому передувало нікчемне голосування у Верховній Раді 16 вересня, якщо я не помилилася, 16 вересня 2014 року. За що депутати у Верховній Раді проголосували 16 вересня? За закон, який на коліні, як казав сам Порошенко, написав він спільно із пані Меркель. Суть цього закону полягала в амністії злочинців, в амністії сепаратистів, в абсолютному, насправді, відокремленні Донбасу від України. І якщо ще точніше, в виборах там і, звичайно, в статусі російської мови. Вони за це проголосували 16 вересня 2014 року. Єдина політична сила, яка не голосувала в парламенті за заведення Путіна на Донбас, це було Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Виборці тоді не почули нашого протесту. Виборці думали, що можна таким способом торгувати з московитом, що можна дати йому відкусити руку, і далі він заспокоїться. Він заспокоївся? Запитання риторичне. Не заспокоївся і Порошенко. Тому Порошенко 31 серпня 2015 року вирішив закон про ОРДЛО завести в Конституцію. І що отримав? І він отримав акції протесту під Верховною Радою. І протестували хто? Знову ж таки, передусім свободівці. Але я хочу вам нагадати, хто голосував за заведення в Конституцію особливого статусу Луганської і Донецької областей, а саме за заведення в Конституцію України влади Путіна на тих українських теренах. За таке рішення від Порошенка і Путіна, а отже і від Меркель і Макрона, проголосувало 296 депутатів. Хочу вам нагадати, які фракції голосували за це, аби ви знали, що більше ніколи за них не можна голосувати і не можна голосувати за жодну людину, яка колись належала до тих фракцій. Звісно, що це Європейська солідарність. Звісно, що це Народний фронт. Той Народний фронт, який делегував нам завжди антиукраїнських міністрів освіти. Далі. В абсолютній злучці Європейська солідарність і Народний фронт проголосували за заведення Путіна на Донбас і закріплення це в Конституції зрозумілі політичні сили, які завжди мали московську орієнтацію. Вони називаються «Опозиційний блок», «Відродження», інакше кажучи, «Виродження», конкретні кишенькові партії конкретних олігархів московської підлеглості. І «Воля народу», тобто «Неволя народу». Тобто виникла собі така ширка. І, звісно, що ще одна крапочка до цієї ширки, яка і дала потрібні голоси. А ця одна крапочка – це, звичайно, львівські хруні. Називаються вони «Самопоміч». І серед цієї самопомочі за заведення Путіна в Україну проголосувала така собі голова тодішньої фракції «Самопоміч» Ганна Гопко. А ще підтримав це все особисто спікер парламенту на прізвище Гройсман. Такий собі ставленик Петра Порошенка. Ось вона ширка зрадників України, які проголосували за те, щоб на Донбасі панували сепаратисти. Щоб таким способом Путін поступово заходив в Україну. Так він і планував це робити. Хто за це не голосував? Звісно, за це не голосували позафракційні члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вони проголосували проти. Просто не голосували за це. Просто не голосували. Депутати від фракції «Батьківщина» і такий собі депутат Ярош, який не взяв участі в голосуванні. Дмитре, а чого ж ти просто не взяв участі в голосуванні? А що слабо було натиснути на кнопочку «проти»? Філатов дозволу не дав.
Ось вона така ширка встановилася у 2015 році. Проти цього виступали, звісно, що передусім свободівці. Юрко Сиротюк і низка моїх побратимів відбули навіть за це у СІЗО. А суд над ними недовершений і досі. Ось така була історична подія 5 вересня 2014 року, яка перетворилася в мантру для Європи і Америки, що все, що зараз відбувається у взаєминах між Москвою і Києвом, воно відбувається винятково в мінському форматі, бо Україна взяла на себе зобов'язання. Не просто взяла на себе зобов'язання, а ще й намагалася завести це в Конституцію. Але стається одна цікава подія. Коли 10 лютого за 14 днів до повномасштабного вторгнення Москви в Київ на перемовини до Москви приїздить її величність, одна із найпотужніших політиків світу, Лі Страс. Ця Лі Страс, яку, власне, сьогодні, а ви будете дивитися це 6 числа, 5 вересня обрано очільницею уряду Великобританії. 6 вересня вона розпочне свою діяльність як наступниця на цій посаді уряду чарівного пана Джонсона, так як любимо казати, Джонсонюка. Чому візит Лі Страс 10 лютого 2023 року за 14 днів до війни є для нас знаковим і надважливим сьогодні? Тому що саме там вона вперше сказала Лаврову, що безпеку Європи можна утвердити лише у межах Будапештського меморандуму. Винятково Будапештського меморандуму, а не мінського формату. Це був шок для цієї закордонної лошаді від Московії. Це означало, що Великобританія відверто обирає зовсім інший курс. Великобританія категорично не приймає мінського договорняка, на який пристала Німеччина і Франція. А Німеччина і Франція, я сподіваюся, вам вже зрозуміло, що це просто бізнес-партнери Путіна, які від 2014 року до сьогодні, 2022 року, таки еволюціонували. Здається, німецькі політики починають усвідомити, що їхні зверхники продали Німеччину Москві. І їм, я думаю, за це дуже соромно. Так от, що сказала тоді Лі Страс Лаврову? Лі Страс Лаврову сказала, що вона приїхала до Росії для того, щоб зробити все можливе, аби захистити Україну від московської агресії. Чи вдалося це Лі Страс зробити? У плані дипломатичному, в плані ідейному, звісно, що вдалося. Тому що Великобританія перша відверто почала говорити про те, до чого закликав Будапештський меморандум. Саме Великобританія почала говорити про те, до чого вона зобов'язувалася 1996 року, коли було підписано Будапештський меморандум, як гарантії України, коли вона втратила свій статус ядерної держави. Я тоді написала блог. Ось цей блог я тримаю в своїх руках. Вперше про Будапештський меморандум «Лі Страс». І тоді у цьому блогові я чітко зазначила, що ця прес-конференція між Лі Страс і Лавровим остаточно оголила сутність Москви і показала, що в світі є держава, яка готова виконувати міжнародні зобов'язання. І саме готовність цієї держави виконувати міжнародні зобов'язання спричинилася до того, що Зеленський, поїхавши до Мюнхена на конференцію з питань безпеки, заговорив про те саме, що і Лі Страс – септро про Будапештський меморандум. А це, власне, той формат,
на якому винятково завжди наполягала Всеукраїнське об'єднання «Свобода». І, зокрема, я у своєму блозі, який я написала 14 лютого, за 10 днів до повномасштабного вторгнення Москви в нашу державу, де я зазначила, Росія – це справжній параноїдальний політичний гвалтівник, що не мислить життя без своєї жертви. Тому жертва має стати вироком для цього гвалтівника. Ми їх створили, і ми їх маємо розтрощити до етнічних меж Московії. Закінчила я тоді цю свою статтю так, до зброї. То єдина мова, яку здатен зрозуміти цей політичний маніяк. Це я сказала за 10 днів до початку збройної агресії. А що я сьогодні почула від одного високопоставленого американського генерала? Колишній командувач армії Сполучених Штатів Америки в Європі генерал Бен Ходжес заявив: «Мені здається, що ми бачимо початок кінця Російської Федерації у нинішньому вигляді. До цього треба бути готовим. Ми не були готові до розпаду сири-сири. Я думаю, що військові США в цьому конфлікті повинні включати, увага, термін, який постійно використовували свободівці, і я, зокрема, у своїй публічній діяльності років 20 я тішуся, що це щойно тепер, після стількох жертв в Україні, доходить до гарантів нашої безпеки з огляду на Будапештський меморандум». Отже, що ми чуємо від пана Бена Ходжеса? Що в цьому конфлікті ми повинні включати деімперіалізацію Росії. Браво! Дійшло! За півроку після масштабної бойні. Ось вона, деімперіалізація Росії. Ось вона, англійською мовою. How to rebuild Russia. Експертна дискусія. Це українською мовою. Коли ми це підготували? Ми підготували це з ініціативи воїна Збройних сил України Юрка Сиротюка ще у 2016 році. Його інститут, який Юрко створив, українські студії стратегічних досліджень опрацювали цю тему. Експертна дискусія, як облаштувати розпад Москви. Ми дуже тішимося, що тепер генерал армії Сполучених Штатів Америки такої самої думки, як були націоналісти, завжди. У цьому сенсі я хочу зацитувати ще думку одного фахівця американської розвідки після подій 2015 року під Верховною Радою, коли ми протестували проти заведення ОРДЛО в Конституцію України. Що робив Порошенко під керівництвом Путіна, звісно, що Меркель і Макрона. Отже, що тоді сказала американська розвідка? Події під Верховною Радою показали, що український уряд опинився у скрутному становищі, перебуваючи під пресингом Росії. Правильно сказано? Правильно. Погоджуєтеся, панове? Думаю, що погоджуєтеся. Та підтримуваних нею сепаратистів з одного боку. А далі йде набагато цікавіше. І крайніх правих, це, напевно, про мене і про нас, і крайніх правих, і ультранаціоналістів з іншого. Бо ультранаціоналісти усього-навсього вийшли захищати конституцію своєї держави, а не чийсь інтерес Порошенка, Путіна, Оланда,
Меркель, ні, ми вийшли захищати фундамент держави, Конституції. Що каже далі? Це розвідка Сполучених Штатів Америки. Що більше Київ поступається одним, чуєте, тобто Росії. Що більше Київ поступається одним, тим сильніше провокує на радикальні дії інших. Чи не правильно сказано? Правильно. Ці радикальні дії тепер чинить уся країна. Уся країна сьогодні воює з диким ворогом Москвою, що загрожує не лише Європі, а загрожує вже навіть Сполученим Штатам Америки. І завершує цю думку представник американської розвідки. Якщо така ситуація триватиме, це стане загрозою не лише для врегулювання конфлікту між Росією і Заходом по Східній Україні, але і для єдності самої української держави. Отут американська розвідка не до кінця спрогнозувала. Якщо ви далі будете потурати Москві, то Москва стане загрозою для вас зокрема. Зрештою, цією загрозою вона стала вже для цілого світу через шантаж голодом. Я маю на увазі невідправлене зерно тривалий час. А зараз через ядерний шантаж на Запорізькій атомній станції. Висновок. Висновок дуже простий. На лукаву раду не вступають. З лукавим не домовляються. Лукавого знищують. Лукавий розуміє тільки силу зброї. Тому я сподіваюся, що ленд-ліз плюс ліс-трас дорівнюватиме великій українській перемозі. І не тільки великій українській перемозі, а великій українській, європейській і американській перемозі над світовим злом. Саме тоді ми здійснимо те, що каже американський генерал. Деімперіалізуємо Москву. Денацифікуємо Москву. І демілітаризуємо Москву. І буде так. До зустрічі.